Підтримайте канал, залиш коментар, став вподобайку. Славна Мати Божа Вишгородська, в якій спочиває дух і благодать, благовели щедротами своїми на нас недостойних раб Божих, і принеси до Сина Свого наші прохання, молитви і покаяння, бо як може грішник стояти перед Твоїм чистим образом, якщо Ти, о Мати наша, не розпалиш у нас чисте прагнення до покаяння і не помолишся за нас? І так тож, як чуйніша мати, допоможи нам змінити своє життя, підтримай у боротьбі зі злом, оберігай від напастей, а згодом зустрінь нас в святому храмі із радістю на своєму образі. Амінь. О велика Божа Матір, я перед образом Твоїм на колінах стою, молю про допомогу Твою і захист. Так прости ж мене, Пресвята Діво, за всі мої діяння грішні і помисли нечисті, звільни душу мою від кайданів злоби, корисливості і відчаю. Зціли від хвороб, захисти будинок від ворогів, направ на шлях істини і зміцни віру мою, та будь поруч зі мною, Богородице, хвилину смутку і радості, оберігай і не дозволяй впасти духом, так буду віддан я тобі і Господу до кінця моїх днів, і прославляю ім'я Твоє, Пресвята Богородиця, на віки вічні. Амінь.